Здавалося б, нічого підозрілого, але за кілька годин перед цим у парку від отрути загинуло троє собак. Волонтери упевнені, саме цей чоловік і давав яд тваринам. Правоохоронці його опитали і відпустили. У поліції кажуть, висновки робити зарано, поки не буде результатів необхідних експертиз. Купив сосиски отравлені, підманював сухим кормом і розбрасував ці сосиски. Він біжав і все це розкидував. Сосиски ми тільки підібрали на полу. Таких людей нужно наказывать. Если мы стремимся в Европу, то все знают, что ни в одной европейской стране убийство животного – это неприемлемо вообще нигде. Це киянин, який раніше ніколи не потрапляв у поле зору правоохоронців. З його рук відібрані відповідні змиви, окрім того, частину його кишені вилучили для проведення експертизи, аби встановити, чи було у тій їжі якісь отруйні речовини, які могли так повпливати на тварин.